Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Украины и человечества темы и беседуем с наиболее интересными собеседниками, с теми, кому, как я выражаюсь, всегда есть что сказать. Сегодня такой гость, которым есть что сказать и показать, и вспомнить, и вообще. Это один из самых узнаваемых актеров Украины. Ну, я не знаю, как еще вас представить. Народный артист Богдан Бенюк. Вітаю вас. Добрий вечір, вітаю вас. Уже вдруге ви в гостях у мене. Це дуже приємно. Зачастив. Да, зачастили. Некоторых не допросишься, а вот вы не такой человек. Это очень приятно. В тот раз, помню, говорили мы, не договорили в итоге, потому что всегда не хватает времени с такими людьми. Но сейчас мы можем поговорить совсем уже медленно, потому что мы же в карантине все живем. Все привыкли уже мало перемещаться. Вот. Но мы переболели, поэтому мы сидим тут без масок. Вот. Ну, в карантині, навпаки, в мене динаміка збільшилася. Я, коли був у квітні місяці там карантин, з березня він почався зсередини, так у мене стільки роботи з'явилося, що я ж в скайпі з студентами працював, і домашню роботу довелося робити, бо подвір'я є. І я схуд на 7 кілограмів, так що абсолютно в мене динаміка... Сидячи вдома? Дома, сидячи вдома. Ну, я не сидів, я працював. Я працював, тому що довелося якраз зробити ту роботу, де я весь час, ходячи на роботу там, в театр, в кіно, там ще щось, то все на жінці господарство залишалося. А коли ти маєш хоч невеличкий шматочок землі біля хати, то його треба ж обійти, і дерева слідкувати, і траву пересадити, бо там залисини були. Ну, і, коротше, треба було дивитися все по господарству, і фарбувати, і довелося за цей місяць дуже багато зробити. Так що для мене вечір наступав, і я 4 години працював із студентами, і потім таке враження, що я виставу відіграв. І я падав спати, зранку знов таке саме, і знов запускалася в мене нова вистава з ними. І я проводив час в такому онлайн вже не передасть ці емоції. Тим паче, що їх 30 чоловік, і коли психологічні йдуть розбірки, коли йде матеріал, тільки розбирається, то це одне, то тоді можна це робити. А коли вже безпосередньо йдуть проби, то там мусить бути абсолютно таке спілкування. Сейчас интересный нюанс, кстати. Я напомню нашим зрителям, что где бы они ни находились, в оккупированном Крыму, на оккупированной части Донбасса, в Австралии, в Новой Зеландии и в Антарктиде, есть возможность позвонить через Viber, через Skype, через просто телефон, и этот номер вы тоже все видите, и задать вопрос любимому артисту. Так что пользуйтесь, у нас эфир прямой, других тут не держим. Вот. Интересный нюанс, потому что многие мне говорили, что они вдруг поняли, что им можно заочно работать, заочно преподавать, и от этого ничего не теряется. Но с актерами это не до конца не канает, да? Не тільки з акторами, це взагалі з творчими вузами. Я маю на увазі і художній університет, і консерваторії, і театральний університет. Це неможливо працювати в онлайні. Тому що там іде, пам'ятаєте, як колись Гузар, коли покидав найголовніший пост в греко-католицькій церкві, він каже, я мушу передати цей посох з теплих рук в теплі руки. І отак саме акторська майстерність, вона передається з теплих рук в теплу душу, з душі в душу. І не можна, через екран це не можна передавати. Це мусить бути спілкування тет-а-тет. Це нюанси якісь, тому що це весь час напрацювання йде. Ти за один раз не зможеш зробити, психологічно прокреслити цю лінію свого персонажа. І тому то це скрупульозна робота, як під мікроскопом. І тому то вона потребує тільки такого спілкування. У нас есть звонок по телефону. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Говорите, пожалуйста, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Богдану Бенюку. Здравствуйте. Мы вообще из Крыма, но уже 6 лет как из Вышгорода. И я давно хотела, простите, волнуюсь немножечко, воспользоваться любой возможностью, чтобы сказать пану Богдану большое спасибо. Я понимаю, что, наверное, таких, как мы, у него поклонников много, и не всех он помнит. Но 5 лет назад, точнее 6 уже, когда мы только приехали, мы гуляли около театра, и он как раз подошел. И я попросила мужа, чтобы он нас фотографировал. Вот. У нас есть фотография, и я постаралась,
очень быстро сказать, кто мы, что мой муж военный, что мы из Крыма. И вы только так посмотрели на нас, и буквально через минут 10, наверное, мы вышли, сходили в театр, вышли и принесли нам пригласительный на спектакль. И мы сидели практически в первом ряду и смотрели на вас, восхищаясь вашей игрой. Вы видели нас, и мне казалось, что вы играли для нас. Мне так казалось. Но, в общем, я хочу сказать вам спасибо, потому что для нас тогда это было очень важно. Понимаете? Мы вас очень любим. Я, буквально два слова, то, что имею отношение к театру, у меня коллектив «Вышгород детский». Там мне пришлось бросить все, естественно, и детей тоже, коллектив свой. Здесь я начала все с нуля, и сейчас у меня огромный детский коллектив, театральная студия. Мы выступаем на фестивалях, занимаем первые места, но я никогда не забуду нашу с вами встречу. И говорю спасибо, низкий вам поклон за тот миг счастья для нас, для мужа и для меня. Спасибі вам велике, це приємно чути, але я думаю, що тут нічого такого надзвичайного немає, бо кожну людину ми пізнаємо не за словами, а пізнаємо за поступками, які вона робить. І от як цю вервечку поступків зробити, то тоді ми можемо охарактеризувати, що ця людина є така, а не інакша. Бо слова – це маска, слова – це ми ховаємося за ними. А от, власне, душу відкривається – це коли ти робиш поступок і в будь-якій ситуації. І це, я думаю, найважливіше в спілкуванні. А щоб показати, що ми любимо один одного, і щоб відчувалася ця любов, бо це треба тоді до кожного звертатися з відкритою душою. А очі видають це. От коли ми по очах, зустрічаючи один одного, бачимо ці очі, і ми розуміємо, що можна вплигнути туди в душу, і можна сказати якісь слова любові, передати принаймні теплоту, це дуже є важливо. Воно тоді відгукується до тебе. Одна моя знайома, вона сама лікарка, і вона сказала, що надзвичайно важливо, щоб ми всі люди мали оцей позитивне світло всередині. Бо уявімо собі темряву таку, абсолютно таку якусь неймовірну, без нічого, без вогника всякого. І раптом одна лампочка світиться. І ми її бачимо з різних кінців, вона видна. І тут дуже важливо, коли в нас в житті в нашому і в нашій країні буде більше тих людей, які будуть мати оце внутрішнє тепло, внутрішнє світло. От тоді це тепло, воно буде об'єднувати людей і не буде робити оці складності, які в нас є. Адже ми включаємо телевізор з самого ранку кожного дня, і в нас годують інформацію не та, яка би давала нам спокій душевний. Ми весь час відчуваємо тиск, який неймовірно, що в світі твориться, що у нас довкола яке життя і так далі. А от такого теплоти, от такої розмови, як ви сказали, я хочу сьогодні з вами говорити про життєві проблеми. От таких розмов нам бракує, де ми зупиняємось, де ми сідаємо, де ми каву маємо, і де ми бачимо очі і можемо пофантазувати, поговорити, згадати, заспокоїтись принаймні від цього неймовірно темперитного, який у нас кожен день є. Знаете, Богдан, то, что женщина звонила, она даже заплакала. Я понимаю, почему. 15-й год, когда людей выгнали из Крыма, ее супруг, судя по всему, не предал присягу, не предал Украину, в отличие от многих своих коллег, так называемых. И они переехали сюда, действительно начали жизнь с нуля. И то, что она вас встретила, для нее был такой определенный, не знаю, талисман какой-то, что вот духу підтримали в той момент. Ні, я це розумію, для тому що біженців це дуже важливо. Ви знаєте, ми не тільки, от зараз ми сьогодні тут є на телебаченні Крим, але багато таких долі перехресток було із тих, хто з Донецька приїхав, і хто з Луганська приїхав. Я їх зустрічаю по сьогоднішній день. І, наприклад, коли приходять до мене в театральну школу, і вони там, навчаючись в університеті на філології, хочуть пізнати ази спілкування, бо коли я починаю допитуватися в них, кажу, а для чого вам, власне, акторство потрібно? Що вас мотивувало приходу сюди? Різноманітні є речі. Від того, щоб вміти володіти собою, з публікою, вміти розмовляти і так далі. І раптом відкриваються люди і розказують, що вони приїхали, їх привезли, і то не привезли, а в багажнику перебралися, бо настільки було небезпечно. А тато і мама
мама загинули. Ви розумієте, коли це розповідає тобі дитина, в якої очі тут наливаються слізьми, і вона розповідає про це, ти розумієш, що той, хто повертався, ішов в Україну на материнську територію, він ще й не просто вертався сюди. Тобто були всілякі речі. І ми зараз переживаємо такі мікротравми багатьох тисяч людей. І ці мікротравми, чи буде швидше тих кількість людей, які зможуть принаймні руку подати і почути тепло цієї руки, то воно швидше ж буде це все проходити, ця біль. Адже не просто взяти і переїхати. Як це? Я маму свою, яка в мене жила в Карпатах, і вона була старенька, я їй просив, кажу, мамо, давай поїдь до мене в Київ, будеш жити. Вона ні в яку не хотіла їхати. І вона весь час мені наголошувала на те, що от я маю вдома, я маю курей, я маю до кого встати, я маю роботу зробити якусь, і це мене тримає на світі. А я розумію, що коли б вона відірвати її з цього місця, це ж трагедія і драма є. І невідомо, як би вона закінчилася. І тому то величезна кількість людей, ті, які з Криму, із Донецька, із Луганська, вони переживають, власне, отаку непросту людську катастрофу. Я думаю, Это перелом жизни называется. Так. И знаете, люди, вообще действительно самое страшное, что может случиться с человеком, кроме смерти, это изгнание. И вот наш народ, переживший унизительное изгнание, очень долговременное изгнание, да, и представляете себе, вот их туда приехавших, уже нормально, все, уже Украина, уже все практически прошло. Вот все. 13-й год был прекрасный для крымских татар. Ну, а у нас телевидение уже было там самое большое. Как-то почувствовали себя все уже, да, ну, как-то за 20 с чем-то лет люди через все прошли, да, но уже на родине своей. Вот. И вдруг вторая вот эта новая очередная волна, и люди бегут оттуда, куда они только что вернулись, да? И вот как эти люди себя ощущают, и как люди ощущают из Донецка, где вот вся донецкая интеллигенция, она же строила этот город. Этот город, в общем, рабочий в основном, да, такой. И они там же театр прекрасно, там все, да? И вдруг мне один товарищ, который тоже с Донецка, он говорит, ты знаешь, у нас школы открылись с 1 сентября 2014 года. Говорит, отличников нет, родители уехали. Или кто-то на тюрьму попал. То есть вот там выпилили вот эту лучшую часть нации. И это страшное дело. Знаете, когда у нас говорят, вот там они понаедут к нам учиться, вот там не надо им квот давать на вузы. Но я как-то так сжимаю зубы немножко и думаю, тебе б лишиться дома вообще. Ні, ну це страшна ситуація, без сумніву, це так. І тому то знайти оцей баланс, щоб людям зробити більш комфортніше повернення і приживання до цієї території. Це так само, як я в виставі говорю, мій персонаж каже, а дуб, який тато мій посадив, куди його забили з собою? Що, мені його зрубати, чи мені його викопати? Але коріння ж не У вас приросте. про изгнание спектакль, в котором вы играете? Ну, це є поминальна молитва. Є така сама ситуація з приводу Російської імперії, коли була зона осідлості, де могли жити, а де не могли жити. І тому то це питання, воно не тільки, воно виявляється багатьох століть питання. Питання, яке в людському єстві є якась сидить бацила зла, яка провокує ці моменти. І тому то момент цього перекопування, я пам'ятаю, коли я пересаджував свого горіха на подвір'ї, який вже був великий досить. І ми боялися, що це і вже пізно було весною, вже під літо, і нам треба було його пересадити. І ми просто з жінкою що зробили? Ми біля нього двоє на коліно опустилися, помолилися біля цього, попросили в нього пробачення, пересадили його на другий, і він послухав нас, і все нормально. І живе, і почав плодоносити, і все нормально. Тобто довкола нас існує той світ, який порушувати не варто. Тому що ми ж такі самі мікроби, які довкола все те, що живе, існує. І тому, то, мабуть, ота пісня, коли співалася при Радянському Союзі, що ми ріків вспять повернемо, ну, це ненормальність була. Ми пережили цю ненормальність. Ну, они опять пробуют историю вспять повернуть. Ну, я думаю, що ця проба, вона має, до речі, і отверезити багато тих людей, які живуть в нас і ще хочуть цього. Ну, мабуть, оце отверезення, воно не раптово, це не вимикач, який просто вимкнеш і все. Це психологічно дуже складно. І ми з вами робимо у першу чергу ту справу, яка називається лікбезом. Тобто починаємо потихеньку людей вчити того, як тепер в нових умовах з таким сусідом, який в нас є, якого ми нікуди не дінемо,
вміти жити і вміти доказувати свою правоту і захищати свою правоту. І це нас всіх має загартувати на силу, на міць. Богдан, а я не пам'ятаю, ще розповідав вам прислів'я такі кримськотатарські, ні? Про росіян. Не пам'ятаєте? Не знаю. Дуже круті. Ну, 3 я знаю, которые мне очень нравятся. Это очень они короткие. Если сосед россиянин, держи топор под подушкой. Не сажая во дворе березу, придет русский и скажет, что это его земля. Да, очень точно, правда? И не верь россиянину, не опирайся на воду, не верь россиянину. Вот это у нас в народе сидит еще с давних времен. Ну, в мене дідусь і бабуся розповідали таке, що коневі, собаці і москалеві довіряти не можна. Іншими словами, ну, але в принципі те саме. Те ж саме, да. Бо це існує та річ, що зараз ми переживаємо з вами момент очищення. Бо ця пухлина, яка в відносинах між народами, вона набухала давно-давно. І вона повинна була прорватися. І вона прорвалася в такій якості. І така якість, вона ця рана, яка просто так не загоїться, бо там дуже багато болі лишається. І тому то процес у відносинах із державою, з Росією, він буде складним процесом, але дуже важливо, щоб ми порядок навели в себе в країні. Коли оцей порядок буде існувати, і ми будемо жити більш монолітніше всі разом, то тоді буде легше нам жити з тим ворогом нашим. Но у нас вот этот процесс идет каждый день. И проще всего, вот, я не знаю, как вы это объясните, почему так много людей в Украине, причем даже патриотично настроенных людей, так зависят от россиян, от российских артистов, от российских фильмов, от всего вот этого даже полумифологического. Вот умирает Жванецкий, да? Человек, который реализовал свою мечту одесского советского мальчика. Он уехал в столицу своей страны, Москву, и похоронился там на Новодевичьем кладбище. Это все, что он хотел на самом деле, да? Там ни завещания похоронить в Одессе, ничего такого, ну, особо сантиментов. Он просто уехал из деревни в большой город, в такой Нью-Йорк, и добился там успеха, да? Вот. Сантиментов к Украине минимум в нем. Теперь умирает Валентин Гафт, вот буквально вчера, да? Человек, который открыто говорил, что украинцы это просто, их правильно воюет Путин, я Путина люблю, все. И наши заходят, наши же украинцы пишут, он был великий артист, и такие слезы опять льют и так далее. Единственный, кто прилично поступил, на мой взгляд, это Роман Виктюк, который тихо завещал себе похоронить во Львове. То есть у него все-таки что-то жило, да, украинское. И он не писал писем этих дурацких за Путина, там, не прогибался и так далее. Почему у нас так долго не проходит вот эта зависимость от культуры, там, от кино и так далее? Ну, ви знаєте, мені видається, що цей процес оцього духа, приниження духу, він вкорінився вже ж не тільки за часів радянської влади, воно тягнеться ще набагато раніше. Це самоприниження таке. Самоприниження. В тому числі. Але видно, це самоприниження, про яке ви говорите, воно багатьом люди від цього отримують велике задоволення, як садомазохізм якийсь. От, і оця любов до приниження і відчуття, що тобою будуть керувати і легко тобі буде від цього, воно, мені здається, сидить в цих людях. А от бажання самому створювати довкола себе світ, самому вибудовувати існування, не кожному це до вподоби, тому що це треба ж закатати рукава і працювати. Ну, то есть гораздо проще признать себя частью какой-то большой нации, сказать, ну, я немножко не совсем русский, украинец, но мы братья, это старшие, все там лучшее, я тут младший брат, и так жить проще, чем бороться за український свою тут. Я думаю, що ви якнайкраще це зрозуміли, коли вигнання було в 40-х роках, а потім, коли ви поверталися, і як ви були там в вигнанні, що відбувалося з народом, як ви вибудовували свою мову, як ви тримали стосунки один з одним. От так само і українці. Українці теж та нація, яка бродить по світі. Що як? І потужно бродить. І моменту виживання по цілому світі нація не зберігається. Коли націю виганяють з її території, вона має схильність до того, що вона асимілюється. От зараз Джон Шморгун, грають багато таких в Канаді величезних, гарних, з прізвищами нашими, які навіть не знають коріння своїх. Ні, хокеїсти там, це Вы видели різноманітні. фильм про хоккеистов?
Нет? Ні, це документальний цей не бачив. Пойдите. Я тут пошел. У меня товарищ есть Слава Медведенко, баскетболист. Это наша гордость, единственный украинец, дважды чемпион NBA в составе Лос-Анджелес Лейкерс звездным. Так получилось, что мы подружились. Вот. И он сходил на этот фильм, в Фейсбуке написал. А я даже не понял, художественный, документальный. Документальный. Пошел. Да, и пошел 1,5 часа вот таких вытаращенных глаз. При том, что я всех эти фамилии знаю. И я интересовался хоккеем. Я, правда, болел за шведов, а не за Канаду. Почему-то, но если бы я знал вот это в комплексе, я бы, конечно, болел за Канаду. Потому что там одни украинцы. На чолі з Грецьким. Грецкий, это же Пеле мирового хоккея. Это Грецкий. Это человек, который абсолютно гений просто. Который вот просто он гений, да? Грецкий, его отец жив. И отец говорит, я украинец. Уэйн Грецкий говорит, я украинец. Еще 57 человек выиграны на Кубке Стэнли, вот на этом огромном. И там украинских фамилий 57. Это история, конечно, страшного изгнания. Вот, не от добра бежали, да? Бежали в 10-е годы, в 20-е годы. Чтобы украинец убежал из Украины, ну вы как украинец такой щирый, вы скажите, это же довести надо людей до такого состояния, чтобы украинец покинул свою землю. Ну так і в переважній більшості виїжджали з такою біллю з України. Але ви знаєте, що, мабуть, і птахи вилітають з рідної землі, але вони ж вертаються потім, щоб гніздитися, народжувати нове покоління і повертатися. І, мабуть, оця територія, бо коли ти дивишся на карту всього світу і бачиш оцю частинку невеличку, яка називається Україна, і ти розумієш, що тільки тут українці можуть мати ті права, які кожна країна, маючи свої Росія, там, Швеція і так далі. І цю землю треба захищати в огляду на те, що там, власне, є претензія на те, що це твоя рідна земля, що ти маєш там тільки прихисток. Бо в всьому світі ти є чужинець, ти емігрант, ти не той. Як кримські татари, я завжди дивувався, бо це батьківська земля, це іншої території просто не існує. І той народ, який має таку історію, і він прагне повернутися на цю батьківську землю і стільки пережив навіть при тому, коли Україна була незалежна. Адже не просто було теж повернення татар. Не завжди це йшло, і державою допомагалось, і так далі. Була якась така подвійна завжди гра. Больше боролись физически, тракторами. Ну, потому что местное же население, ведь фактически автономная республика Крым была русской. Это было такое исключение, извращение всех мировых правил. Это русская республика, когда есть рядом Россия, и вот они там отдали местным русским кланам власть, которую на самом деле руководил Лужков ими. Ну, не Лужков там только, да, но эти все, вот мы же знаем их всех, да. Они ездят туда, короче, все наблюдали за этим всем. Местное СБУ оказалось полным филиалом ФСБ и все остальное прочее, да. И крымским татарам было отношение такое, ну вот русские же наши братья, а вы вот эти черные, да, там все к земле возитесь, там где-то так. Вот плохо было. При Януковиче стало совсем. А Ющенко много чего обещал, поддержку там и так далее. Обещал там автономию. Потом сказал, ничего у вас не будет. И опять отдал нас под русских полностью. Отдал им власти, им кланам, да. Вот. Ну, а потом то, що потом. Да. Ні, так це сумно. Бачите, ви розказуєте історію свого народу, як воно поверталося на свою споконвічну територію, і потім тепер який процес іде. А як держава Україна 30 років, яку має незалежність, і як вона, в якій боротьбі зароджується усвідомлення державності. Так это чудо, что Украина вообще есть. В тому то і справа. Это же даже не 300 лет Крыма оккупированного, 250 лет, да? А Украина была де-факто оккупирована давно. І тому то я зараз був у Грузії, коли сторіччя святкувала Грузія 100 років існування своєї держави 26 травня. А я якраз народився 26 травня і казав там своїм друзям, що коли б я був не українцем, то я би мусив бути грузином, бо 26-го в День Незалежності я народився. І я бачив на Шотеру Ставелі, бачив святкування, як вони святкували. І 100 років існування грузинської держави. Ми ж пропустили цей момент і сказали, що тільки з 90-х років ми почали. А оці 17, 18, 19, коли гетьмани були, коли повернулася державність, коли ми воювали із комуністичною Росією і так далі, то цей процес ми були, в принципі, в окупації весь час. І ця окупація, вона продовжувалася і в період Першої світової війни, і Другої світової війни, і Голодомори. Це ж своєрідна вся окупація, яка була над нашим народом. Але який короткий пам'ять. Видно,
Від того, що я приїжджаю тут в Київську область, в Білоцерківський район до свого товариша, і там 3 пам'ятники в селі. Пам'ятник тим, хто брав участь у Першій світовій війні, загинув із прізвищами. Їх там небагато, але десь 30 прізвищ є. Пам'ять тих, хто написано в Великій Вітчизняній війні загинув, і та десь 100 чоловік, які загинули. І 2,5 тисячі голодомор. І село голосує за комуністів. Тут уже ж, яка пам'ять має бути, як воно має передатися, і наскільки це винні батьки, діди, діти, що вони не зуміли розказати і сказати, хто вони є. Адже це біблійні всі істини ми абсолютно так на сторону відклали. 7 коліно ніхто не відбирав, це ж відповідальність іде. А у меня тому... есть ответ на ваш вопрос. Почему? Если этот вопрос был, как бы такой риторический. Дело в том, что я так получилось, родился в Тамбове. Уже никто, наверное, не помнит, но в Тамбовской области было крупнейшее крестьянское восстание в мировой истории. В мировой. Это был 18-23 годы. 5 лет, ведя внешние войны, советская власть вот эту губернию, там было 2 крестьянских армии, общей численностью 42 тысячи штыков. Был понятно объем, да. Там была конституция написана, там все, там эсеры были. Там были эсеры, которые воевали, вооруженные люди воевали 5 лет против Красной армии. Там были все полководцы российские, там русские, все эти, все со всех, там китайцев даже что пригнали, и латышских стрелков. То есть вот до такой степени, да. Но там так все зачистили. Потому что я, когда там журналистом молодым работал, мы не могли найти ни одного старика, ни одну старушку, которая просто вспомнила бы, что там гипотетически было. Я думаю, что в Украине произошло еще тоже, и еще даже хуже, потому что я вот это вымирание, вот это мор, да, вот это специально, чтобы ничего не помнили. И потом вот это же село голосует за коммунистов. Там надо посмотреть, что кого это село заселили потом. Ні, на диво не заселили, тому що на Луганщині, Сватівський район, там були такі приклади, де села тоді, вони просто вимирали в Голодомор і заселяли, тоді з Росії приїжджали. І тому то кажуть, дивіться, дуже ж російська мова всюди. А я пам'ятаю, що 30 років тому назад, коли я поїхав туди на Сватівський район, то я по селах просто їхав, прекрасна, така вишукана, гарна, майже літературна мова. Бо я ж сам з Прикарпаття родом, і в мене там абсолютно говірка є своя. Але коли я відчуваю, що ця людина з центральної України має Київ, Полтава, за основу взята українська мова, і там така схожа мова, дуже красива була. А поруч село, де російською мовою говорять, і я розумію, що це село заселене, то виселене, заселене. І тому то оцей мор, про який ви кажете, не тільки голо, а все інші мори, вони доводять до того, що людина втрачає пам'ять. І тому то надзвичайно важливо, коли ти із цими людьми, які не маючи пам'яті, живеш, ними легше керувати. Без сумніву, їм тоді ідеї підкидуєш і обходишся дуже тою великою любов'ю, про яку ви кажете. Чому так багато до цих пір є тих людей, які мріють про повернення оцього неймовірного братства і цієї сильної держави і вірять в це? Вот недавно только пана Богдана я видел, вчера, по-моему, какое-то интервью в этой Собчачке, что ли, с неудачным потомком графа Толстого, который там зампред Государственной Думы в России. Он реально Толстой. В каком-то там колене. Но этот Толстой говорит фразу, которая у них там вообще воспринимается как нормально. Вот есть вещи, которые нашим тоже нужно показывать, чтобы знали. Он говорит, такого народа нет вообще. Это русские. Русские на окраине, забредшие на окраину. Где Киев окраина, значит, а Москва, значит, и центр, это, конечно, очень смешно, даже исходя из их истории, да, переженной. Но вот он спокойно говорит, такая мысль живет в головах у миллионов людей, не у него одного. І тому то ми помиляємося, коли ми думаємо, що настане, мабуть, інший час, коли Путін відійде разом із своїм кабінетом міністрів і всі решта, і буде по-інакшому дивитися російський народ. В переважній більшості. Оце представники російського народу, власне, отакі є. Рідко хто має аналітичний розум, знає історію і може судити з приводу того, як розвивалися події на цій території, яка потім була Російською імперією величезною, як вони загарбали ці народи. І тому то ми зараз живемо в таких реаліях, і нам ці реалії треба дивитися тільки на себе, тому що надзвичайно важливо. Школи. Існують у нас в Києві школи. І ми пропустили вже друге покоління пропускає тих людей, які будуть жити в Україні,
А вони, знову ж ми маємо проблему з існуванням мови, з існуванням усвідомленості, державності і так далі. Ну, зараз цим Ціла краще. Значно краще. Ні, ну краще, але я все рівно приходжу в школу, там, де мої внуки. І це школа імені Івана Франка. Ну, це не школа імені Івана Франка. Чому? Та тому що всередині дух є не той, який повинен бути в державній установі, яка носить і працює в Україні. Тобто я говорю про звучання мови, педагогів, викладання, якими елементами педагоги володіють, коли вони виховують учнів, наскільки вони віково відстають від тих учнів, які є. Ну, от, наприклад, я завжди дивувався українським казкам, коли читав, а там бачив, що дідусь з бабусею виховували внуків. Так одружувалися до 20 років, і дідусь з бабусею в 40 років бавили внуків. А зараз викладачі у переважній більшості 60, 70 і десяток років. І що вони викладають, якою літературою вони користуються, які книжки ми маємо і тим дітям даємо, які наперед швидше все абсолютно реагують і приймають, бо зараз зовсім по-інакшому діти дивляться до навколишнього світу і мають інформації більше. І тому то ми маємо зараз такі проблеми, які 30 років ми розбазарювали. І тому то коли ви розказуєте про той період, коли Ющенко був, і ми ж, театр наш Франка приїздив на гастролі, ми приїжджали куди? В Севастополь. Раз в 2 роки театр Франка приїздив, на 2 тижні, а потім штиль. І нас приймали добре, приходили люди, казали, театр приїхав, воїни приходили, все. А що в цей момент робило СБУ? Яке бачило довкола, що твориться, як нагнітається ситуація, де армія російська, де запроваджуються російські всі речі і в уряді і так далі, заходять люди, які звідти. І пропускалися ці моменти. Боялися оголосити це, боялися це показати, проти цього боротися. Звичайно, що так. А український варіант, аби нічого не вийшло. Краще хай воно буде так, бо ще буде гірше. Я помню, Мустафа Джемилев постоянно говорил о том, что русский флот и армию надо убирать, что есть угроза оккупации Крыма. Ну, на него смотрели так, наверное, ну, что он несет, этот крымский татарин? У нас же русские братья, флот братский стоит. Как это русский будет в украинца стрелять? И вот это же главная проблема была. Русский-то оказался готов стрелять, как в украинца. Им-то показали, что кто украинцы. Бандеры, фашисты. Да? А украинец не был готов стрелять. И первый выстрел прозвучал только... Ну вот Суходольский комбат отдал приказ, это знаменитый 503-й БАТ. Да? То есть психологически было трудно. Настолько украинцы добрые люди. Они воспринимали их как людей. А оказалось, что вообще... Я вам скажу, з паном Мустафою ми попали права людини в Крим. І коли ми уряд Криму прийшли і бачили, що там є представники кримсько-татарського населення, які живуть, і вони абсолютно вороже ставилися до Мустафи. Інша позиція була у них. Тобто вони вже якось створювали там навіть кримські татари, які мали інші думки, або прикормлені були, або куплені були, або за взятки там жили, чи я не знаю, яким там чином, чи мали якісь пріоритети з того, але вони мали інші речі. Я пам'ятаю, що ми з ними сперечалися з приводу того, як має існувати. Я ще йому потім кажу, він каже, да, тут такі є проросійські кримські татари. Ну, это, в принципе, каждая власть, каждая тогдашняя власть, она себе прикупала 2-3 козлов. Это всегда так было. И при Янукович даже в альтернативу Меджлиса создал совет старейшин крымских татар каких-то. У нас вообще старейшин нет институтов. Вот. Но он создал что-то такое. Ну, тобто розуміємо, що в кожній нації є ті моменти, де їх люди, які представляють ту чи іншу націю, вони раптом колаборантами стають. І то такими страшними. А немає гіршого, коли, власне, зрадник свій. Бо Зрадник завжди свій. Чужих предателів не буває. От в Росії є величезна кількість за походженням українців. 1 мільйон. Боюсь там цифри навіть назвати. Але є ті, які відкрито заявляють, і зараз цей період, які мають товариство українське, і пам'ятники відкривають, і проти влади воюють, і з ними нічого не можуть зробити, тому що вони підтримують стосунки. А є ті, що взагалі нічого не признаються. А є ті, які навпаки дзвонять звідти і повчають, що нам треба робити, що ми неправильно. Знаете, тут в чем дело? Это манкуртство такое. Это человек перестает себя считать украинцем. Вот он перестает.
Он просто отдается настолько этому русскому миру. Я, когда только оказался в Украине, когда вернулся в Украину, я просто начал вспоминать фамилии своих знакомых. Там были Кравченки, там много было разных. Черт, думаю, украинские фамилии. А почему они ни разу мне не говорили ни слова про Украину? А потому что полностью растворила. Полностью. Советская власть, советская Россия растворяла полностью. Да? Вот. Но про наш народ хочу вам вот что сказать. Коллаборанты у нас, это такая каста неприкасаемых. А вообще в Крыму, когда только-только даже начали возвращаться наши, может быть, сколько там, 1020-30 жило в Крыму людей. И это помнит прекрасно Рифат Чубаров, Мустафа Гаджимилев. Когда были выборы президента первой Украины, практически все крымские татары проголосовали за Черновола. И когда было и за Народную Руху, соответственно. И вот всегда все вот эти моменты, когда были выборы какие-то, даже не нужно было особенно считать население Крыма, сколько тут крымских татар примерно. Перепис не треба було робити. Просто ты считаешь выборы, ты понимаешь, сколько проголосовало за Рух или за такие резко проукраинские партии. И, в общем, все было понятно. Но, к сожалению, вот и Мустафу Джемилева многих из нас не слушали, потому что считали, что мы, такие озлобленные на русских люди. Понятно, они вернулись, их вон там мучили, да. Но это же озлобленный человек, значит, он не может быть там прав, да. А сейчас, и когда Мустафа Джемилев во время этого так называемого референдума говорил: ребят, голосуют 36%. Это опять он что-то не то говорит. А потом посмотрели видеокадры, где вот реально вот просто видно, сколько записано проголосовавших и сколько вот их лежит урне. И там, правда, чуть больше 30%, да? А ложь это даже украинские журналисты. Но все-таки же был же референдум. Да не было никакого. Они просто творцы фейков. Вот и все. Но почему-то до сих пор ми зависимо від русських фейків. От дивіться, ми з вами хотіли поговорити не про політику, бо минулого разу ми говорили, але нікуди ми від цього не діваємося, тому що довкола життя якесь воно таке магнітом наповнене оцими відчуттями справедливості, відчуттями майбутнього, бо ми ж всі мріємо про майбутнє. І вдасться нам жити в іншій країні, вдасться ця країна буде такою якоюсь схожою на ті більші країни, які до Європи схожі, а не туди, до Азії. Дуже цікаво. І бачите, а ми все одно крутимося до всього. Понятно, все равно это жизнь. Вот есть такая ваша цитата, достаточно спорная, там, со многих точек зрения. В Википедии она есть. Вот Украина – нация зрадників, тих, хто постійно шукає тепле містечко. Я не знаю. Это ви сказали так, да? Ви знаєте, якщо про Леніна говорять, що він теж багато речей говорив, то і про мене там багато всіляких таких речей ходить. Я, звичайно ж, про свою державу думаю інакше. Тому що, коли ти думаєш, що це в державі ти живеш, де держава наповнена тільки такими людьми, як тут написано, то а хто ти такий? І навіщо все це? Абсолютно. І тому, звичайно, що я так не думаю. Я вірю в свою державу зовсім інше. Я знаю, що невеликий відсоток тих людей, які попереду тягнуть оцей великий віз, який називається Україна. А в тому возі Україна є ті люди, які і не люблять цю територію, і не хочуть, щоб вона була. Але вони ж теж називаються народ України. І ти ж не зможеш їх так просто взяти і сказати: давайте ми це колесо відчепимо. Ні, віз повинен їхати повністю. Значить, нам треба працювати над усвідомленням того, хто ми є. А у меня, знаете, есть такая мысль, тоже она почти идентична вашей. Я недавно написал такое где-то, по-моему, в Фейсбуке, что Украина, кроме всех прочих положительных качеств, за что ее можно только любить, это страна недобитых коллаборантов. То есть их тут никогда не добивали. Вот они затихали на какое-то время, да, все революции, которые мы можем вспомнить, да, страдали всегда патриоты. Они уходили на фронт, воевали, гибли. Их там туда... мы же видим это все, да? А вы можете мне вспомнить пострадавшего коллаборанта какого-нибудь? Вот человек, который после революции гидности, да, почувствовал на собственной шкуре, что нет, так жить нельзя. Вот они все на виду, все эти медведчуки, они ходят с города поднятыми своими головами, они плюют там в украинскую, не знаю, во все, что для нас вообще является святым, эти люди за это отдали жизнь, да? На жаль, це так. От я буквально десь тиждень тому назад мав 2 години, під час зйомок відпочивав і зайшов в готель і включив 112 канал. І я просто жахнувся.
Я розумію, що це Медведчука канал, і які люди там приходять, які гостєві редактори вибирають їх, і якою інформацією, якою енергетикою наповнений цей канал з приводу українця, який проживає на цій території. Бо якщо дивитися цей канал, то можна просто, мабуть, розчаруватися в цій державі і сказати оту цитату в Вікіпедії, взяти, що Ібенюк так говорив, і тоді можна сказати, ну що, давайте ми на цій країні хрест поставимо і будемо чекати вакцину з Росії, щоб наша корона врятувалася, здорові. І все, ще нам вакцину якраз цієї треба. І тому то дуже важливо, що, мабуть, оцей момент, як мені здається, бо слава Богу, що я відношуся до когорти тих людей, які вчаться все життя. І розуміють це добре, що не можна дійти до якогось певного періоду і сказати, от я вже щось пізнав. Ні. Виявляється, я пізнаю і в ремеслі своєму, і довколишньому світу відкривається інший простір, де тобі треба пізнати його. І оцей момент пізнання, і, до речі, і пізнання своєї історії також надзвичайно є важливий. От 17-18 гетьманат заснований був бібліотеки в Україні. Під час війни колись називали, я думаю, чого ви зараз називають український буржуазний націоналізм? А виявляється, до певного року це називалося німецько-український буржуазний націоналізм. Бо тоді німці допомагали українцям визволитися від радянської Росії. Потім то німецьке прибрали і залишився тільки український буржуазний націоналізм. Де буржуазія була українська, це великий знак запитання. Але, власне, і наш театр імені Івана Франка, в якому я працюю, він також заснований був раніше, не в 20-му році, але оці 2,5 роки, де театр був на утриманні гетьманату, армії, вони були потім великою притичкою того, що керівники театру не знали, як заховати оцей момент, тому що можна було загинути, можна було в Сибірі розстріляти і так далі. І Ігнат Петрович Юра, якого десь під час Другої світової війни Хрущов сказав, що, каже, тебе мали вже розстріляти 4-й раз, я би вже тебе не спас. Це Хрущова слова, які він казав художньому керівнику Ігнату Петровичу Юрі. Тільки війна тебе спасла, із-за того, що є період отої організації театру, який був пов'язаний з Кам'янець-Подільським. От. І кожен так. І оцей колектив наш, він має таку історію, де має оці хвости, які тягнуться ще з більшого духу вільності України, де був той період, де відкривалися ці всі великі свободи для людей, які хотіли пізнати, що ми є державою, вчитися будувати цю державу, бо ми ж не вміємо її будувати по-справжньому. Ми ж її стараємося весь час розрулити, і ви сказали зараз фразу «дивно, що Україна ще існує». Видно, якась є Божа рука, яка рушить всі ці плани на знищення нашої держави. І тому, мабуть, нам треба бути тими світлими лампочками, які і будуть давати тепло енергетики для того, щоб існувала ця територія. І навпаки зробити так, щоб ті сили, які хочуть, щоб її не було, а щоб вона була, ця держава. Хочу вот с вами еще одну тему очень жизненно обсудить, хотя она тоже касается, наверное, политики. Вот все мы помним 18-й год прошлого века, да? Ну, чем все закончилось в итоге? Все переругались, пришли русские и всех закопали. Они, кстати, одновременно уничтожили и Крымскую республику, и нашего президента тогдашнего Намана Челебеджихана, они даже его разрубили на части и бросили в море. Еще 600 человек расстреляли сразу. Были расстреляны все в Украине, кто сопротивлялся. И получилось так, что, в общем, переругались сами, а потом пришли русские. И всех помирили под крестом, которого даже и не было. Вот те каналы, о которых вы говорите, они первые, что створяют, да, они чувство безнадеги должны поселить в людях. Они должны сказать, у нас страна не получается. Только помощь русских, вот сильной, богатой страны, вот их вакцина, там неважно, нефть, газ, там, культура, вот только это, с этим мы можем жить. Отдельно у нас не получается, мы такие люди, вторичные, fail state, не получившаяся страна. И они по всем этим каналам отдают это fail state, причем все равно кого ругать. Они раньше заругали Порошенко, сейчас у них Зеленский, это абсолютно пофигу, они уничтожают саму сущность, надежду уничтожают. И находится на самом деле полно людей, которые, я вижу по Фейсбуку, например, которые проукраинские, так охотно уничтожают друг друга, что просто хочется отвернуться и забыть это навсегда. Что это за синдром такой, грызть друг друга на радость врагам? Терпіння, немає терпимості. Оце
вміння вислухати і проаналізувати свого співбесідника, і не випячувати свою позицію, а зуміти знайти точки доторку один до одного, це нам бракує. Вміння спілкуватися, от і все. Мабуть, ми із-за того, що цього вміння немає, ми попадаємо в такі історичні оці моменти, де можемо через роки сказати, що там був прорахунок такий, згадувати величезну кількість творчих людей, які організували ту державу, а потім вони її рушили, і працювали і на соціалістів, і на націоналістів, і на кого тільки не було, роздвоєність, розстроєність, і воно продовжується далі бути. Бацила ця сидить. Це ще гірше коронавіруса. Це коли нація може зникнути, це, мабуть, найстрашніше, що може бути, принаймні для мене. І тому то я стараюся весь час бути в русі того, аби стримати цей процес і поселити надію, що буде вона, от ви сказали дуже гарно цю фразу з приводу безнадьоги, що не можемо, ми вторинні, ми не зможемо цього зробити. Ми зможемо це зробити. Я тоже так делаю. Слушайте, я сам тоже подвержен всяким сомнениям. Но когда я вижу, когда люди там просто на себе волосы рвут и говорят, все пропало, я говорю, стоп, ребят, ничего не пропало. Вообще-то у нас есть армия. У нас есть 300 тысяч ветеранов, которые воевали. Да? Ну, у нас есть, да, не большинство людей, которые участвовали в революции достоинства, но это те, которые способны выйти на улицу, те, которые способны пойти в военкоматы, которые способны защищать. И если бы уж так разобраться, если бы Путин был такой супергерой, он бы, наверное, не остановился на вот такой куске ордло, вот этом, да, наверное, желания были больше у них, да, но даже та армия сумела оказать сопротивление, даже та, да. И сейчас, на мой взгляд, его попытка напасть на Украину, она закончится очень плохо для него. Это будет реальный крах России. И да, нам все одно треба готуватися готуватися обов'язково, що це може бути. Я приїжджаю в Дніпро, місто, а Дніпро – це такий форпост, власне, сьогоднішньої війни. І там і лікарня Мечникова, і музей, допомога, там, і все там є. І ти відчуваєш там дух, що він є, цей дух війни. Нам забувати не треба. Ми таке враження, що ми довкола світу, ми забуваємо про ті найголовніші, найперше питання свободи, яка існує для держави. А це хлопці ці роблять, які зараз на передовій там є, і які зараз воюють, і які щодня утримують і виконують ці накази, які мені іноді здається, що вони недолугі і неправильні, але вони ж виконують, і вони стоять все одно, і в будь-який момент, який настане, не дай Боже, вони вперші будуть там, хто підніме зброю і буде захищати. Скільки прийде потім, як вони буде це розвиватися і як буде існувати далі наша держава, це поки що для мене великий знак запитання. Тому що я дивлюся на призов, я дивлюся на те, як говорять про армію, я дивлюся про те, в якій повазі армія, я дивлюся на те, як люди взагалі думають про перспективу свого дальшого існування, а не думають про те, що настане такий, не дай Боже, період, де треба буде кожному, і не дивлячись навіть на віковий ценз, як і мені, але робити в те, аби бути серед тих людей, які зараз замерзають при морозі, людяний дощ, і вони там сидять в окопах і так далі. Тобто цей момент, він повинен бути над нами висіти. От так само, як ми маємо в родині. Ми маємо дітей, про яких ми кожен день думаємо. От ми робимо будь-яку роботу, а все рівно у нас тут йде цілі монологи йдуть з приводу наших дітей, як ми живемо, що таке. Потім політика раптом щось проявиться. А діти висять над нами. І поки оці діти, я проїжджаю весь час біля Міністерства оборони, і там є Пантеон Слави. Прізвище цих загиблих воїнів. Скільки разів ми про них чуємо? Як ми дивимося? У Фейсбуці за місяць ми помолимося за тих людей, яких не стало. І забуваємо за них. От а нема гіршого, коли пам'яті немає. От знову манкуртство це спрацьовує. Коли пам'яті цієї немає, а оцей дух, він повинен звідкись братися. І тому-то мені здається, що нас ще великий чекає оцей період навчитися жити в цьому темпі, в тому житті, воювати. Євреї – прекрасна держава, яка все життя своє воюють постійно. Вони постійно воюють. І вони вже вміють це робити. І роблять мирно і з великою силою внутрішньої гідності і захищають себе. У нас такий період також ми переживаємо. Ми, мабуть, так і само будемо жити в майбутньому. Насколько вероятна война большая с Россией?
не хотів би я, щоб вона була, Нет, тоже. але вона може бути. Тому що здоровий глузд тих, хто керує зараз державою Росії, то і на тих людей, як ви кажете, хто представляє велику інтелігенцію толстих і раптом такі думки, то це абсолютно можливо. Как нам не проиграть внутреннюю войну? Сейчас они делают ставку на вот эту информ-войну, на эти, ну, на каналы, о которых вы говорили, которых реально много слишком, да? И их много было при Порошенко и при Зеленском много. И ничего Мені не меняется. здається, ну це на сьогодні, принаймні, я так думаю. Мені здається, що ми загралися в демократію. Мгм. І ми плутаємо демократію із вседозволеністю. Будь-яка країна, будь-яка демократична, але коли існує загроза цієї країни, вона починає самозахищатися. І це політичне питання. Питання, яке повинно вирішити керівництво, яке на даний час воно керує нашою державою. Каденція їхня є, і вони повинні залишити існування цієї держави, а не зробити її, щоб вона розрушилася. І тому то це питання політичне. Знаете, в Британии во время войны, Второй мировой, Британия же самая демократическая страна была всегда. Демократия 800 лет, да? Там тут же посадили всех, кто Гитлера хвалил. Просто их интернировали, их даже, по-моему, приговор. Они их посадили в лагерь до конца войны. Закрыли все газеты, где упоминали о Гитлере в положительном ключе. А такие были, потому что после Мюнхенского сговора, ну там же он привез премьер-министра, мир с Гитлером привез, там все дела. Как-то в этой демократической... У нас нет как-то даже желания признать, что мы живем в войне официально. Сказать, мы воюем, и по законам военного времени те, кто транслирует эти вещи, должны заткнуть свои рты. Все. Я кажу, що це має бути політичне рішення. Але це на рівні президента мусить це бути. І поки в нас якісь президенти такі, Бог милував зараз Україну, цими президентами, які в нас були, і ми їх пам'ятаємо, народ України їх виховував. точно. Абсолютно. Причому кожного. Кожного. І під час своєї каденції до кінця вони ставали інакшими. Але оце упирання перші 2 і 3 роки, а потім вони ставали іншими, оце є біда для А зараз для такий нас. самий процес відбувається. Такий самий процес. І я думаю, що, дай Боже, щоб оцей процес зараз перебудови Зеленського, який впирався і мав свою там позицію, він казав, що це найголовніше. Він зараз також вибудовується, тому що, слава Богу, є ті країни, які підтримують нас і допомагають нам в цій війні. Якби їх не було, то тут би вже була, мабуть, інакша країна. Очень короткий вопрос, короткий ответ. Байден это хорошо? Байден Вишневецький. Це вже добре. Дякую вам. Спасибо Богдану за то, что пришел, интересно поговорили. Спасибо вам за то, что нас смотрите. Мы должны всегда помнить, что русский рейх обязательно будет разрушен, но только при условии, если бы каждый, кто нас смотрит, будет участником этой борьбы, и каждый будет помогать нам. В том числе помогать тем, что становится патроном телеканала АТР на сайте patreon.com, где вы можете выбрать любой уровень поддержки постоянной своего канала. Это наша общая война, на самом деле война за возвращение нашей Родины. Спасибо за внимание, оставайтесь с нами. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу